Надання технічної допомоги у розвитку Херсонського морського торговельного порту. Це обговорив під час зустрічі з американськими дипломатами виконуючи обов'язки директора порту Андрій Соколов. Завдяки фінансовій та технічній допомозі донорів Херсонський морпорт стане пілотним проєктом у концесії. Основна задача – зробити прозрачний конкурс, зробити його вигідним для держави і мати в основі хороший проєкт, який буде вигоден і інвесторам теж. Американські дипломати переконані, концесія повинна позитивно вплинути на розвиток подібних інвестиційних проєктів. Тим паче, успішні приклади роботи інвесторів в Україні вже є. Це компанії Cargill, Bunge, Topfer. На цих трьох прикладах ви вже можете побачити неабияку зацікавленість американських компаній у співпраці з Україною. У цій сфері ми працюємо з Міністерством інфраструктури, зокрема з оцінки можливостей українських портів. Сподіваємося на співпрацю з Херсонським морпортом.